вечора. В ефірі «Тема дня». Тернополяни можуть висловити свою думку за допомогою електронних петицій чи бюджету участі. А вже з цього року Тернопільська міська рада може дослухатись до громадян за допомогою електронних консультацій та опитувань. Про цей інструмент нам розкаже більше Мар'яна Зварич, начальниця відділу зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації. Вітаю вас! Добрий вечір! Отже, розкажіть більше про цей ресурс, для чого він? Наприкінці минулого року Тернопільська міська рада прийняла вагоме рішення щодо впровадження ще одного інструменту електронної участі, яке називається електронні консультації та опитування. І відповідно з початку цього року ми вже почали використовувати цей інструмент, платформу, яка дозволяє мешканцям залишати свої думки, пропозиції щодо певного того чи іншого питання. Власне, сама така платформа електронної участі, вона дозволяє нам проводити опитування в трьох різних форматах. Перше – це безпосередньо саме опитування, коли ми задаємо людям запитання, тобто, чи хочете ви, і вже там мешканці безпосередньо кажуть так, ні, або утримуюся. Наступний інструмент – це коли ми обдаємо тему на обговорення, тобто, що ви думаєте, і жителі залишають свою відповідь, тобто, вони пишуть розлогу в свої коментарі. І третє – це безпосереднє обговорення нормативно-правових актів, тобто, це є проєктів рішень і сесії виконавчого комітету, коли мешканці можуть безпосередньо дати свої пропозиції, яким чином можливо відкоригувати певний матеріал. Ми маємо слайд, де є зображено от саме ці три позиції, які ви щойно пояснили. І от розкажіть, будь ласка, чи достатньо було тих самих електронних петицій? І чи потрібно справді було впровадження нового електронного інструменту? Електронні петиції – це є один з інструментів. Електронні консультації та опитування – це є ще один інструментів. І електронні петиції, вони спрямовані, мають трошки іншу спрямованість, оскільки жителі пропонують, тобто, вирішення того чи іншого питання. І вони, наприклад, запропонували щось, і далі це вже набрало кількість голосів, і розглядає виконавчий комітет. Нам важлива комунікація з мешканцем, нам важливо почути думку. Ми можемо вже на основі безпосередньо електронних петицій якогось рішення продовжувати дискусію на платформі електронних консультацій, можливо, пропонувати якісь альтернативні шляхи. Тому що електронні петиції – це коли мешканець заходить і просто проголосував, він не має можливості залишити свої пропозиції. А на платформі електронних консультацій є можливість залишити свої пропозиції. Ну, наприклад, якби це була якась електронна петиція, от зараз останню, що ми запустили електронну консультацію, це що тернополяни хочуть побачити на День Незалежності, День міста в Тернополі. Якби це хтось запустив з мешканців як електронну петицію, це би там звучало, пропоную провести якийсь гурт на День міста, і тернополяни би голосували так чи ні. Тобто дуже складна процедура, кожен з мешканців може запустити таку петицію свою. А зараз ми запустили електронну консультацію, написали, кого ви хочете побачити. І тернополяни всі абсолютно можуть залишати свої коментарі, тобто для того, щоб полегшити оцей якраз процес комунікації, ми бачимо всі коментарі і всі думки будемо враховувати. Тобто петиції – це пропозиція громадян, а от вже консультації – це, тобто, навпаки, вже влада пропонує або запитує, консультується. Трішки не так, тому що петиція – це і є пропозиція громадян, але за яку можна тільки підтримати. Тобто не можна її обговорити. А електронна консультація – це ми вже і ми пропонуємо, і також мешканці можуть самі створити електронну консультацію, запропонувати обговорення будь-якої теми. І вже безпосередньо в самих коментарях починаються дискусії, аналогічні пропозиції. Тобто це процес спрощеної комунікації. Тобто фактично це площадка, на якій кожен може залишити свою думку з того чи іншого питання. Є певна тема, будь ласка, і всі ці пропозиції якраз коментуйте, залишайте свої пропозиції, всі пропозиції враховані безпосередньо будуть вже в кінцевому результаті, в кінцевому звіті і безпосередньо при прийнятті рішень. Які запитання можна виносити на консультації та опитування? А на консультації, опитування ми виносимо зараз дуже різні питання. А від початку січня, відколи ми почали використовувати платформу, до квітня, на сьогодні є 14 вже у нас опитувань і обговорень. Ці опитування, обговорення, починаючи від детального плану території зонування, закінчуючи документом плану стратегічного розвитку, який мешканці можуть додати, обговоренням маршрутної мережі і тролейбусної мережі громадського транспорту, обговорення питання культури, знову ж таки, теми святкування Дня міста Незалежності, то дуже-дуже різні напрямки. Яке обговорення або кілька обговорень набрали найбільше залучали громадян тернополян, і вони висловлювали свою думку і активно включались в діалог? Думаю, що найбільше обговорення якраз зацікавили тернополян. Це були одні з перших обговорень. Це, власне, оновлення маршрутної та тролейбусної мережі громадського транспорту.
А самі ці дві обговорення вони набрали там кілька тисяч переглядів, дуже багато коментарів. Кожен залишав, оскільки це те, що дуже близько до кожного з нас. Кожен наш їздить громадським транспортом. І відповідно для нас ця тема важлива, щоб ми мали сполучення з кожним мікрорайоном нашого міста. А якщо говорити іншу сторону, наприклад, не менше обговорень, набирають такі теми, які важливі, наприклад, там детальні плани певних територій, проєкт. Ми пропонували, щоб мешканці долучалися до розробки стратегії громади. Ну, на жаль, такі питання важливі, такі більш, які потребують фаховості, вони набирають трошки менше активності від мешканців. Якщо повертатися до обговорення транспортної мережі міста, в якій активно брали участь тернополяни, чи є вже якісь результати? Звісно, всі коментарі, обговорення і двох транспортних маршрутної тролейбусної мережі вже завершилися за результатами всіх коментарів, які були подані через електронну платформу. Був сформований підсумковий звіт, і ці всі коментарі передані були в управління транспорту спільно з розробниками, які розробляли мережу, щоб вони кожен коментар, кожне побажання мешканців врахували. І на основі якраз оцих всіх пропозицій вже буде затверджена кінцева маршрутна мережа міста Тернополя. У лютому цього року відбулася консультація з громадськістю щодо того, що робити з пам'ятником російському поету Олександру Пушкіну, який стоїть в центрі Тернополя. Пропоную переглянути сюжет моєї колеги Ірини Терлюк. Ініціював опитування депутат Тернопільської міськради Тарас Серетний. 22 лютого подав звернення до міськради з пропозицією перемістити пам'ятник. Петиція була подана ще в 2016 році, набрала відповідну кількість голосів. Проте чомусь вона не була розглянута, тому на теперішній час ми запропонували повторно звернення до міської ради щодо перенесення даного пам'ятника. На даному місці ми можемо поставити чи того самого Романа Шухевича, чи когось інших. Тарас Серетний пояснив, чому звернувся до міської ради щодо переміщення пам'ятника. В своїх поемах висміював український народ, який навіть, до прикладу, є поема «Полтава», повість, так? Де він осміював Мазепу. В рукописі до даної поеми було намальовано дерева, на деревах розп'яті козаки. Це музична школа на вулиці Пушкіна. Саме біля цього навчального закладу, каже депутат Тернопільської міської ради Тарас Серетний, і можна було би встановити пам'ятник Пушкіну, який він пропонує перенести з центру міста. Ми запитали у мешканців будинку, що на вулиці Пушкіна, чи хочуть вони, щоб пам'ятник письменнику перенесли на цю вулицю. Можливо, і краще би сюди перенесли, ніж в центрі. Та не переносять. Вулиця Пушкіна та не переносять. Хай стоїть, на що його переносити сюди? На його, на Пушкіна, вон там 5, там є кирнича, вона не працює. Ото буде добре. А пам'ятник? Ну ті кошти можна перевести на його, щоб люди, о, нема води. Пішов на помпу собі, все. Раз вулиця Пушкіна, то хай тут в місті зроблять, а не ставлять його тут. Я не маю нічого проти. Обговорення тривало через портал електронних консультацій, через електронну пошту прийом пропозицій Тернопільської міськради і у соцмережах. Голова Тернопільського міського осередку спілки української молоді Леся Гулик каже, члени спілки також долучилися до обговорення демонтажу й перенесення пам'ятника. Така загальна думка, яка в принципі є думкою, можливо, більшості членства, є те, що в принципі варто перенести пам'ятник цьому російському поету. Власне, і тут не є мова про те, що це культурне надбання, що це історична спадщина. Взагалі, за легендою, на цьому місці до там Другої світової війни, до Першої світової війни стояв пам'ятник Адаму Міцкевичу. Це виглядав як чоловік вилитий в бронзі і теж з такими кучерями, бакенбардами. Тобто, і коли вже відновлювали пам'ять, відновлювали Тернопіль, відбудовували після Другої світової війни, насправді ніхто не ставив собі за мету поставити саме Пушкіна. Якщо би хтось інший був подібний до Адама Міцкевича зовнішньо, то, мабуть, поставили б його. Це Наталя Анцібор, учитель Тернопільської школи ліцею номер 6 імені Івана Франка, 34 роки викладає зарубіжну літературу. Пушкін був борець за свободу. Це картинка на сенатській
площі, коли вішали і декабристів. Я взагалі рахую, що недоцільно забирати пам'ятник Пушкіна з центру міста. По-перше, Пушкін абсолютно не має ніякого відношення до тих подій, які проходять в сучасній Росії. Це перше. По-друге, Пушкін – талановитий письменник. Учні Наталії Анцібор, дев'ятикласники, 2 місяці тому вивчали творчість Пушкіна. Пушкін є одним із генів світової літератури. І це дуже недоречно, щоб ми зносили таку визначну постать. Я читав твори Пушкіна, поема Євгенія Онегіна дуже цікава. І він, звичайно, не писав проти України чи за якусь проросійську позицію. У нього переважно була любовна, пейзажна лірика. І зносити пам'ятник Пушкіна – це зовсім буде недоречно. Вже травень. Які результати цієї консультації? Насправді, це дуже хороший варіант і показати, яким чином взаємодіють електронна петиція і електронні консультації з того, з чого ми починали якраз ефір. Оскільки електронна петиція ще давно, як казав депутат, у 2016 році набрала необхідну кількість голосів, мешканці дуже швидко зібрали голоси. І зараз ми повторно запустили вже як електронні консультації на обговорення. А якщо не помиляюся, це приблизно розподілилися голоси так, що 57% тернополян проголосували проти перенесення або демонтажу цього пам'ятника. Орієнтовно третина, які взяли участь в опитуванні, сказали, що їй потрібно його потрібно перенести. Невеличка частина, яка сказала, що дійсно потрібно демонтувати взагалі пам'ятник з міста Тернополя. Тому на даний момент перед депутатами, на сесію міської ради перед депутатами є кілька варіантів виходу цієї ситуації. Тобто вони повинні або користуватися петицією, або користуватися свіжими результатами електронних консультацій, або пропонувати якийсь альтернативний варіант, або ж повністю зовсім не розглядати таке питання і не виносити його взагалі на подальше обговорення і на демонтаж. Тобто долю будуть вирішувати вже безпосередньо депутати. Отже, проголосувати або взяти участь в опитуванні можуть лише тернополяни? Відповідно до положення може житель громади, тобто в нас утворилася в кінці минулого року Тернопільська міська територіальна громада, тобто це є мешканці, які проживаючі також в 8 населених пунктах, які приєдналися до Тернополя, які досягли повноліття і просто потрібно для цього ідентифікуватися на порталі за допомогою електронного цифрового підпису або банк ID. Чому так? Оскільки раніше на платформі електронних петицій була такий механізм, що мешканці могли просто проголосувати за допомогою електронної пошти. І насправді ми бачили, що були суцільні зловживання від зацікавлених осіб, які могли буквально за один день набрати необхідну кількість голосів з ідентичних пошт, ну, тобто створюючи собі їх. Тому зараз тільки електронна ідентифікація, тобто одна людина має один голос і може закликати всіх своїх там друзів, знайомих голосувати чи підтримувати електронну петицію, чи електронні консультації і безпосередньо голосувати. Хто несе відповідальність за результати опитування? Насправді результати опитування нема такого поняття, як нести відповідальність. Тобто ми ініціюємо, модеруємо платформу як відділ зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації і передаємо безпосередні результати вже в відповідну або управління, або відділ, або на раду виносимо чи на виконавчий комітет, хто ініціює дане електронне обговорення чи консультації. Але всі дані захищені. Платформа вона є від Міжнародного фонду «Східна Європа». Вона надана не тільки Тернопільській міській раді, вона надана багатьом по всій Україні, і вони безпосередньо відповідають за збереження всіх конфіденційних даних. Зараз на платформі тривають 2 консультації. Прошу вести на екран. Отже, 2 консультації. Якими ви бачите святкування Дня міста та Дня незалежності у Тернополі та опитування щодо облаштування зони рекреаційно-відпочинкового комплексу біля озера у Тернополі? І також є опитування щодо облаштування зони рекреаційно-відпочинкового комплексу біля Тернополя. Тернополяни ж у цю суботу організували захід під назвою «Пікнік біля Модринок». Ці питання є зараз на обговоренні сайті міської ради, і вони схвилювали і зацікавили тернополян. І отже, якщо більшість тернополян все-таки в опитуванні проявлять своє виявлення і скажуть, що вони проти того, аби там відбувались якісь дії чи забудова, то які подальші дії з цими результатами будуть?
Власне, оскільки було викликано суспільний інтерес, спочатку ми запустили про обговор, це була електронна якраз консультація. Тобто ми запустили, ну, виставили на обговорення цю тему і пропонували тернополянам висловити свою думку. Оскільки дуже багато мешканців були активними і було багато нам пропозицій, що зробити опитування, ми ще зробили паралельне опитування, яке триває паралельно, але результати будуть враховані і ті, і ті. Для того, щоб мешканці могли просто проголосувати так, ні або утримуюся. На даний момент голосування ще триває, триватиме воно до початку червня. Після цього ми всі результати з платформи електронних консультацій всі зводимо в один підсумковий звіт, і цей звіт подаємо вже безпосередньо на розгляд виконавчому комітету, і далі вже будуть прийматися відповідні рішення. Але електронні консультації, думка громадськості дуже важлива, і мешканці безпосередньо вони повинні відчувати, що вони впливають на прийняття рішень. Тому така платформа, і це була наша мета, це є інструмент електронної демократії. Ми запитуємо думку мешканців, мешканці можуть чи підтримати, чи не підтримати дане рішення. Тобто це буде як рекомендація для виконавчого комітету? Ну, фактично, це є звіт, який керується при прийнятті вже кінцевого рішення. Один із співорганізаторів цього заходу, пікнік біля Мадринок, Роман Валігура, написав петицію про недопущення забудови парку Шевченка. Її відхилили. Чому? Дивимось у коментарі. Подавали петицію про припинення забудови, але петицію в міській раді просто відхилили на стадії модерації. Вона не дійшла до збору підписів навіть. Мені відповіли, що вже відкрито громадське обговорення на той момент, коли я подавав петицію, що вона не була відкрита. І тому немає сенсу в петиції. Ну, тобто я шукав, потім не знайшов ніякого підтвердження, що є таке, якщо громадське обговорення відкрито, то не можна створювати на ту саму тему петиції. Ми подали також скаргу на урядовий портал про це і чекаємо поки що відповіді. Тобто, якщо відбувається опитування чи консультація, напевно, там, в цьому випадку, про цей рекреаційний відпочинковий комплекс, тобто вже не може бути зареєстрована петиція від громадян? Це просто пішло одночасно. Тобто, що електронне обговорення, що електронна петиція, вони надійшли одночасно. І оскільки електронна консультація сама по собі має набагато більше механізмів і набагато більше можливості висловлення думки громадськості, відповідно, в зв'язку з цим ми просто написали автору, що от буде висловити свою пропозицію безпосередньо через електронну платформу електронних консультацій, ці всі рішення будуть враховані. Тому що я наголошу ще раз, що і електронна петиція, і платформа електронних консультацій – це інструменти електронної участі. І що та результати, що цього подання, що цього, що електронної петиції, вони враховуються при прийнятті кінцевого рішення. Тому абсолютно, тобто, не потрібно дублювати ті самі обговорення, ті самі теми і ті самі речі. Просто необхідно зосередити свої зусилля на, наприклад, платформі електронних консультацій і надавати свої пропозиції. Бо, повторюся, на електронних петиціях мешканці не можуть висловити свою думку. Тобто вони можуть тільки підтримати або не підтримати. А вже безпосередньо на електронних консультаціях і опитуваннях вони можуть залишити коментарі, вони можуть сказати своїм так, ні, утримуюсь. Тобто вони мають набагато більший спектр можливостей. Тобто результати електронних петицій і електронних консультацій є рівносильними? Так, звісно, вони враховуються, що ті вони враховуються, тобто вже при прийнятті кінцевого рішення. І тому автор, він не повинен, можливо, там ображатися на те, що була відхилена петиція. Це було просто прийнято з тією метою для того, щоб не розпорошувати свої зусилля, оскільки це є рівноцінні інструменти електронної участі громади в вирішенні будь-яких питань. Також маємо коментар депутата Тернопільської міської ради щодо електронних обговорень та консультацій. Дивимось. Ну, загалом, тобто це є, можна сказати, позитив, через те, що це є можливість, додаткова можливість для тернополян якимось чином, тобто, впливати, плюс для міської влади робити опитування. Але дуже важливо, щоб вони були, скажімо так, не маніпулятивними. Тобто це точно не може бути якимось ключовим фактором для прийняття рішення. Це є один з методів та консультацій міської влади з громадою. І тут ще також важливо загалом, хто адмініструє ці речі. Бо добре би було, якби це був якийсь незалежний майданчик, щоб ніхто не мав можливості впливу на коригування
результатів. Електронні петиції до органів місцевого самоврядування, вони регулюються законом. Це раз. Друге питання є положення про електронні петиції, яке є невід'ємною частиною статуту Тернопільської громади. Тобто, що в законі, що в положенні є чіткі критерії, як може бути, на підставі чого може бути відхилена електронна петиція. Тут це є там заклики до повалення конституційного ладу, якісь комерційні речі, або це, наприклад, не в повноваженнях Тернопільської міської ради. Жодної згадки про те, що якщо відбувається якесь опитування чи консультації, тобто це є підставою для відхилення електронної петиції, не є. Бо по факту, якщо говорити про конкретний випадок, то електронна петиція йшла мова про заборону вчинення будь-яких дій на даній ділянці. Електронні консультації йшли, тобто яким чином, чи так, чи ні. Тобто там має бути облаштована рекреаційна зона. От з цього коментаря є питання. От хто модерує цю платформу? Насправді, що платформа електронних петицій, що платформа електронних консультацій модерує, мається на увазі, тільки виконує такі технічні питання, займається відділ зв'язків з громадськістю, але розробка всієї системи і безпосередньо захист даних – це забезпечує Міжнародний фонд, це фонд «Східна Європа». І от було, наприклад, такі питання, застереження, що можуть бути втручання, то може заспокоїти абсолютно всіх мешканців нашої громади, що ні міська рада, ніхто не може втручатися в результати безпосереднього голосування чи результати опитування. Тобто такого моменту, що, наприклад, якусь забирати, там, зменшувати кількість голосів і так далі, тобто втручатися в цю систему ніхто не має ніякого права, ніяких доступів, ніяких можливостей, тому що фонд забезпечує захист цієї інформації, забезпечує волевиявлення безпосередньо самих громадян. Не всі мешканці міста мають доступ до мережі інтернет і взагалі знають про цей ресурс. Отже, як відбувається збір думок громадян, так би мовити, офлайн, щодо конкретних питань, які виставлені на обговорення в електронних консультаціях та, власне, обговореннях? Оскільки ви самі дали відповідь на своє питання, тому що це є електронні інструменти участі, це є електронні консультації та опитування, це є електронні петиції. Тобто сама назва передбачає виключно участь громади в електронному вигляді. У нас є ще один інструмент електронної участі, це є громадський бюджет. І лише в громадському бюджеті передбачено за положенням голосування безпосередньої людини фізично при голосуванні за проекти. Це якраз в даному ключі зроблено так само, як за принципом всіх інших міст. Тоді, коли триває голосування за певні проекти, то самі громадяни йдуть в центр надання адміністративних послуг, де заповняють відповідний бланк, і вже тоді їхній голос вноситься в систему. Але електронні петиції, електронні консультації не мають можливості занесення голосів зовні. Тобто лише безпосередньо мешканець, який може ідентифікуватися, лише таким чином мешканець може проголосувати. Якщо якийсь, наприклад, хтось старшого віку не може проголосувати самостійно, може попросити своїх родичів, знайомих, які можуть його просто зареєструвати. Сама процедура реєстрації дуже проста. Це потрібно зареєструватися лише один раз, і можна потім використовувати свій голос на всіх платформах, і на громадському бюджеті, і на електронних консультаціях, і на електронних петиціях. Тобто офлайн ви вже не комунікуєте з людьми стосовно питань, які винесені в цьому електронному ресурсі? Ні, чому ж? Коли обговорюється, наприклад, нормативно-правові акти, якісь документи, то завжди ще йде електронна пошта, на яку мешканці можуть надати свої пропозиції. Мешканці можуть надіслати свої пропозиції, врешті-решт, навіть просто написавши його на листочку на адресу Тернопільської міської ради. Вони, так само мешканці можуть зателефонувати теж нам надати якісь пропозиції. Тому тут багато є механізмів. Якщо хтось дуже хоче задати, звісно, додати свою думку до обговорення, то, будь ласка, Тернопільська міська рада листопада 5 можете надіслати, можете написати на електронну пошту, Тернопіль Нижній Пробіл, рада собачка Укрнет, можете зателефонувати відділ зв'язків з громадськістю, ми теж зафіксуємо ваші відповіді. Тобто основне, це, звісно, зараз весь світ рухається до електронної демократії, до електронних сервісів, і ми так само намагаємося не відставати. Яка вартість цієї розробки?
На даний момент Тернопільська міська рада не оплачує за жоден з перелічених ресурсів. Це був створений фондом «Східна Європа», самий портал, і відповідно підтримується, адмініструється, оплачується сервери, це все повністю самим якраз фондом. Ви вже говорили, що такі платформи є і в інших містах. Чи, можливо, ви вивчали їхній досвід? Можливо, є як позитивні, так і негативні приклади з інших міст України, а можливо, є і закордонний досвід? Ми дивимося, ми також спостерігаємо за іншими містами. На платформі електронних консультацій та обговорень є багато міст, більшість з них малих міст, але серед великих міст мало які міста долучені до платформи саме до цієї платформи. І або якщо долучені, то зазвичай нема ще такої ефективності, такої комунікаційної складової, як є на даний момент в Тернополі. Наскільки мені відомо, за тим, що ми останні і ми модерували, і представники від організацій громадських модерували і моніторювали цю ситуацію, що Тернопіль не з найефективніше використовує платформу електронних консультацій і опитувань. Тобто ми, можна сказати, що йдемо на крок вперед для того, щоб почути думку громадськості з різних питань. Які наступні питання планують виноситися на онлайн-консультації або опитування? На даний момент сказати про якісь важливі такі обговорення ще не можемо, але всі питання, які йдуть на громадські обговорення чи на громадські слухання, будуть обов'язково йти на платформу електронних консультацій. Це може бути як просто встановлення меморіального знаку до, наприклад, перейменування шкіл. От були останні випадки, останні роки, що школи перейменовували іменами загиблих героїв АТО. Тобто питань може бути багато, так як ми з вами говорили впродовж розмови, це може бути від питання культури до питання транспорту, до питання стратегічних якихось речей. І будь-яке питання, яке буде актуальне, яке захочуть винести самі теж тернополяни на обговорення, ми дослухаємося до їхньої думки і будемо тоді проводити опитування. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що в нас в гостях була Мар'яна Зварич, начальниця відділу зв'язків з громадськістю та засобом масової інформації. А ви долучаєтеся до онлайн-ресурсу, висловлюєте свою думку, голосуйте і побачимося з вами завтра. До побачення.